Десятки кроличан з квітами зібралися зранку біля меморіалу воїнам-інтернаціоналістам. Сюди прийшли військові, ветерани та родичі армійців. Серед них Надія Григорівна, мати Олега Роєнка, який загинув під час бойових дій в Афганістані. Він сам писав, що я буду проситися, щоб мене послали на бойове завдання. Бо що ж я вже ж тут в Афгані, он скільки ще й пуль під пулями не був. Ну то як пішов, так і погиб. Упродовж 10 років війни в Афганістані загинуло 6 кроличан. Щороку їх пам'ять шановують хвилиною мовчання і покладанням квітів до меморіалу слави. Почесний громадянин Кроливеччини Володимир Горох говорить, воїни-інтернаціоналісти є гідним прикладом для сучасних військових. Мені приємно, що мої земляки, мої кроливчани ось так бережуть пам'ять про ті події, бережуть пам'ять про тих, хто безпосередньо брав участь, як виконував інтернаціональний свій борг як воїн на той час, хто брав участь у тій війні, і вшановують особливо пам'ять тих, хто, на превеликий жаль, не вернувся з тієї війни. Вони сьогодні є взірцем для сьогоднішніх воїнів, що вони є взірцем настоящої чоловічої дружби, взаємопідтримки, чоловічої ось такої мужності, відданості справі. Нині в Кроливецькій громаді проживає 84 учасники бойових дій в Афганістані. Володимир Деркач – один із них. Коли ми уходили, мирне населення провожало нас, ну, будемо говорити, з яким-то відчуттям, ну, жалели вони, що ми уходимо. Ну і вийшло так, що буквально після того, як ми покинули гарнізон, буквально через 2 тижні духи зайняли, значить, Кундуз, і нашій дивізії прийшлось вместе со 108-й дивізією, вместе з 2 піхотними дивізіями афганськими освобождати Кундуз від духів, і ми вибили їх оттуда. І от коли ми вже уходили, от, народ просто плакав. Юнаком на війну потрапив Сергій Хоменко. Сьогодні він очолює Кроливецьку районну спілку воїнів-афганців. Говорить, сьогодні не вистачає уваги держави до воїнів-інтернаціоналістів. Не секрет, что пытаются как бы немножко поубавить льгот, где-то что-то урезать. Хотя это, я считаю, неправильно со стороны державы, потому что когда направляют на такие конфликты, то ответственность должна быть пожизненная. Тем более, это же люди не по своей воле идут. І гибнуть. Сучасні військові переконані, що досвід воїнів-афганців стане запорукою зміцнення обороноздатності регіону. На жаль, сьогодні ваш життєвий бойовий досвід знову знадобиться нашій державі. Ви є гарантом в складі добровольчих батальйонів підрозділів територіальної оборони для миру, спокою, благополуччя як нашого міста, так і населених пунктів нашої громади. Урочистості з нагоди 33-ї річниці з дня виводу радянських військ із території Афганістану продовжилися в Кроливецькій дитячій школі мистецтв. Депутат Сумської обласної ради Володимир Горох вручив воїнам почесні грамоти голови Сумської облдержадміністрації та подяки депутата обласної ради. Юні вихованці закладу, місцеві артисти і сумські вокалісти підготували для ветеранів концерт. Олена Бакун, Володимир Користін з Кроливця, спеціально для ITV.